Кіровоградцям пропонують жити органічно. В обласному центрі стартував «Зелений тиждень». Місто вже втретє приєднується до всесвітньої кампанії, яка об'єднує 25 країн Європи, Азії, Африки та Латинської Америки. Журналістам організатори розповіли, які заходи планують цього року. Кіровоград – єдине місто в Україні, де екоактивісти проводять моніторинг органічних продуктів у торгових мережах. Цьогоріч планують проінспектувати найпопулярніші супермаркети обласного центру. Отримані результати оприлюднять в інтернеті. Також проведуть акції на підтримку органічного споживання в навчальних закладах. Ми плануємо відвідати багато закладів. Це і медичний коледж, і різноманітні школи, саме школа номер 3, 2, 4. Сподіваємося на плідну співпрацю. Цільова група наша – це діти, молодіж. Тобто з дитинства люди повинні починати впитувати це, розуміти, що от так це має бути. І не може бути по-другому, що потрібно вибирати ось таку продукцію і вміти її вибирати.